можемо спілкуватися через наданий нам медіа-майданчик про актуальні питання, що стосуються життєдіяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Полтавщини. Територіальні центри комплектування продовжують виконувати поставлені перед ними завдання, що стосується військового обліку, призову на військову службу за контрактом, призову за мобілізацією і інших питань, в тому числі і соціального захисту. Дозволю собі коротко зупинитися на питаннях соціального захисту. Територіальний центр комплектування на даний час приймає активну участь в обговоренні проєкту комплексної програми реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників і захисниць України в Полтавській області на 23-25 роки, який буде найближчим часом винесено на сесію обласної ради. Триває активна робота з питань належного влаштування місць загиблі наших військовослужбовців. Зокрема, ми звернулися до громад з відповідним питанням, тому що нас це турбує. Наприклад, військове кладовище під Полтавою, яке на Затуріна знаходиться. Ми там вже рік хоронимо наших військовослужбовців, воно до сих пір знаходиться в неналежному стані. Чекаємо відповідну реакцію місцевих громад. Також ми звернулися до територіальних громад закупівлі так званого спускового механізму для опускання труни загиблого. Поки що реакцію отримали тільки від Кременчуцької міської громади, яка вперше закупила і готується до його використання. Також чекаємо реакції інших громад. Актуальним на сьогоднішній день набирає обертів питання адаптації звільнених з військової служби з різних питань військовослужбовців. Кожного дня до нас приходять звільнені за станом здоров'я, за сімейними обставинами або за віком. Ми зараз розпочали активну співпрацю з центрами зайнятості. В них зараз є цікаві пропозиції для даних ветеранів щодо видачі ваучерів на оплату на навчання, а також ведення власного бізнесу і цікаві пропозиції для роботодавців, коли вони беруть на роботу саме таких звільнених ветеранів. Територіальний центр комплектування продовжують закликати військовозобов'язаних самостійно прибути до територіальних центрів комплектування з метою з'ясування питань військового обліку, право на відсрочку і ступеня придатності до військової служби. Територіальні центри комплектування не відмовилися від такого заходу оповіщення, порушення повісток в громадських місцях, як в обласному центрі, так і в районних центрах. Наші військовослужбовці, інструктора з максимальною чемністю і вічливістю, незважаючи на деяку ганебну поведінку наших громадян, роз'яснюють питання військового обліку з вручення відповідних повісток на прибуття в територіальний центр, з'ясування питання військового обліку. Хочеться зауважити, що така деяка поведінка таких громадян залишається не тільки на їхній совісті, але й отримує відповідне реагування від правоохоронних органів. Яке б покарання їм було не призначено, їм буде надано шанс виконати свій громадянський обов'язок і долучитися до лав Збройних сил України, тобто не звільнятиме їх від відповідальності за їхню поведінку. А зараз хочу перейти до не менш важливої теми. В червні місяці в області завершився відбір кандидатів для вступу в вищі навчальні заклади. Незважаючи на особливості цієї вступної кампанії, пов'язані з протистоянням відбиття військової агресії, навчальні заклади військові продовжили навчання, перемістилися в відповідні безпечні місця і продовжили навчати, випускати справжніх фахівців і військової справи. Достатня кількість молодих людей з Полтавщини в цьому році мужньо прийняли рішення обрати професію військового, за що ми їм це дуже дякуємо і цінимо. Тому дозвольте передати слово моєму колезі полковнику Владиславу Литовченку. Дякую.